George, George of the Jungle, friend to you and me. Watch out for that tree. Now when gets in a scrape, he'll make his escape with the help of his friend and ape named Ape. And then away he'll schlep on his elephant chef while Maggie and Ursula stay in step. I said, George, George, George of the Jungle, friend to you and me. Watch out for that tree. George is Jungle. Повелитель овочів. Автори сценарію Еван Гор та Хезер Ломбард. Темні джунглі. Край без миру та плавленого сиру. Як тобі, рогалик? Буває і краще. Але не тільки великі звірі незадоволені сніданком. Гидота. Порожня тарілка. Улюблена страва Джорджа. Джордже, допоможи! Ані огірків на очі покласти, ані бурякового ополіскувача, ані морквяного криму автозасмаги! І їсти нам нічого. Їжі купа, якщо харчуватися, як терміти. Сюди б плавленого сиру. І от наші голодні друзі вирушають на пошуки овочів. Не помічали, що з висоти дерева здаються смачними, соковитими броколі. Наші герої вперті та міцні, як нігті магнолії. Голі стебла ведуть сюди. Погляньте! Джорджі! Ти знайшов велетенський їстівний гриб. Ні, Джордж знайшов великий лист у формі качечки. Кря-кря, я качечка. Так, Урсула має рацію. Погляньте, що Джордж знайшов. Гриб. Хто посмів мене турбувати? Не підходьте, бо відчуєте гнів моєї могутньої армії. Армії баклажанів? Солдати володіють мистецтом ням-ням-джитсу. Я навчив їх. Я повелитель овочів, король джунглів. Розсмішив. Повелитель овочів не може бути королем джунглів. Це професія Джорджа, второпав. Маячня. Дивіться на відео. Народився у капусті. Вирощений редискою. Повелитель овочів знає всі їхні таємниці та вміє розмовляти мовою овочів. Коли він став повнолітнім, овочі проголосили його королем. Це маячня. Урсуло, примати, розкажіть біографію Джорджа. Джорджа виховали мавпи. До 7 років усе йшло чудово. А потім він ледь не вдавився горіхом. І тоді могутні мешканці джунглів проголосили його королем. Ти король. І це вся вистава? А ще Джордж вміє розмовляти з тваринами. Отже, з тваринами, кажеш. Як чудово. Зате я розмовляю з овочами. Та що ти кажеш? Не може бути. Це правда? Ну ти безшкетник. Оце так. Цей бовдур дурніший за дуб із жолудями замість мізків. Овочів на світі більше, ніж тварин. Отже, я володар джунглів. Зі статистикою не посперечаєшся. Так, у цьому є сенс. І взагалі, він такий гарнюній. А я й кажу. Та нічого, я завжди плачу на цибульних весіллях. Ха-ха, ха-ха-ха.
Якби ж ти поближче до нас, ти навчив би нас своїй мудрості. Приїхати поближче? Заманливо. Мої піддані побудують розкішний палац поблизу вас. Але поблизу нас уже все зайнято. А поки не збудували... Токи-токи! Лист адресовано королю джунглів. Негарно читати чужі листи. Мій лист, Джордж, король джунглів. Не сміши мене! Коли ж він збудує свій палац і забереться звідси? Сам його запитаєш на святі на честь повелителя овочів. Усі мовчати. Кольоровій капусті треба зосередитися. Зосередься і думай про обрану карту. Це Христова трійка. Так, точно! Токи-токи. Джордж не заздрить. Ще чого? Просто дивно, що друзі повелися на такого бовдура. Так. Хлопці, хлопці, лампочка у джунглях. Наші багаторічні пошуки житла закінчилися. Халепа пропала. Джордж викликає повелителя овочів на змагання. Мій найшвидший звір проти його найшвидшого овочу. Той, чий чемпіон переможе і буде королем джунглів. А той, чий чемпіон програє, носитиме на спині напис «Велика дупа». Приймаю виклик. Джордж обирає гепарда. Він розвиває 120 кілометрів на годину. А переможця представляє картопля. Найрізноманітніший гарнір у світі. Спортсмени на старт! Увага, руш! Повелитель овочів. Чому ти не накажеш картоплі наздогнати гепарда? Не можу. Я самозванець. Шарлатан, шахрай. Тепер усі це знають. Ти мене бачиш наскрізь. Ти мудрий, як гарбуз, і передбачливий, як качан капусти. Ти справжній король. Як пишеться «Велика дупа»? Коли ти самотній у джунглях, мимоволі починаєш розмовляти з тим, хто слухає тебе. Перепрошую, що? Не хочеш зі мною дружити, так і скажи. Скажи, скажи, що я тобі не друг. Скажи, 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 скажи. Джорджі, допоможи. Чому я? Тому що справжній король має співчуття. Під диким тиском Джордж випнув свої розумні губи. На щастя для Джорджа сталася катастрофа. Гігантський гриб полетів прямо на місток у селищі гарненьких панд. Мамо? Токи-токи! Токи-токи! Велетенський гриб зараз розчавить гарненьких дитинчат панди. Мої губи придумали! Повелителю овочів, ти маєш врятувати маленьких панд. Мамо?
Накажи мухомору припинити це неподобство. Та я ж казав вам, що не маю реальної влади. Я навіть не відростив зелений палець. А тим часом під смертельним грибом... Оближ, я знаю, ти зможеш. Ні, це не допоможе. Але мухоморе наказує тобі пролетіти повз мост. Токи-токи. Молодець. Я молодець? Це ж правда. Мухомор підкорився мені. Я підкупив тебе дитячим плачем. Я такий хитрун. Повелитель овочів повернувся. Дивна людина, що вміє говорити з овочами, танцює на заході сонця. А примат заносить цю історію в літопис справжнього короля джунглів. Орлиний кліщ. Автор сценарію Стів Шнір. Коли живеш у джунглях, треба завжди бути готовим до небезпеки. Особливо під час обіду. Геть, ви що, не знайшли мертвечини? Не чіпайте сендвіч. Візьміть краще рисовий пудинг. Ні, віддайте. Токи, токи. Токи, нас дожени мій обід. Токи! Я не їм на обід черевики, принаймні сьогодні. Токи, он туди, туди. Токи, туди. Токи, токи. Токи. Токи, токи. Токи. Токи, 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 токи. Токи, токи, і тобі того самого. Якби Джордж умів літати, він би ні про що не просив Токи. Джорджен, ти забув, що птахи і комахи літають від природи. А от нам з тобою не вдасться це зробити. Тобі, можливо, і не вдасться, а Джордж не буде Джорджем, якщо не навчиться літати. Як знаєш. Безперервно дивись у небо. Забився? Нам би багнюку м'якішу. Ну от, можна запускати, Джордже. Зрозумів вас. Нам би скелі м'якіші. Джордже, нічого у тебе не вийде. Вийшло. Поглянь на мене, я лечу. Поглянь на мене, я падаю. Джорджу потрібен новий план. Новий план Джорджа був таким дивним, що його друзі очам не повірили. Джордже, ти читаєш? Неймовірно. Так. Він вичитав про найрідкісніше комаху у джунглях, про орлиного кліща. Ну ж, бо, мій друже-паразите, сідай на голову Джорджа.
George's head. Джордже, навіщо ти читав розділ про орлиного кліща? Токи-токи. Я точно не пам'ятаю. А що таке орлиний кліщ? Це маленький жучок, в якого тільце кліща і орлиний розмах крил. Сподіваюся, ти не дозволив кліщу тебе вкусити. Я не казав, що дозволив. Але і не кажу, що не дозволив. Джордж вміє літати. Я лечу. Це найщасливіший день Джорджа. Джордж уже налітався. Додому, он туди. Джордж не думав, що від польотів так болить голова і дупа. А ти не грайся з жуками, про яких нічого не знаєш. Я прочитав про них книгу. Гаразд. Не прочитав, але подивився малюнки. Так чи інакше, Джордж більше не літає. Орлиний кліщ засів у тебе глибоко в голові. Його не дістати. Але це тільки півлиха. Якби у них був шлюбний сезон, тоді... А коли шлюбний сезон? У мене годинник трішки спізнюється, але... По-моєму, зараз. Джорджі, поглянь, що накоїв твій орлиний кліщ. Я нахилився, вони мене й вкусили. Скажіть Джорджу, що найгірше вже позаду. Не зовсім. Що? Розумієш, у них ще є шлюбний танок. Зараз мене точно знудить. Романтично, чи не так? Ні. Читав, що написано у тій книзі. Де були малюнки? Під час шлюбних танців орлині кліщі несуть господарів до найближчого вулкану і кидають у жерло. Так, це не дуже романтично. Я прихопив із собою книгу. Тут написано, що вони бояться тільки хижака на ім'я Тукус. Тукус! Напевно, він великий і лютий. Джордже, це ж Тукі-Тукі. Тукі-Тукі! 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 Токи-токи. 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 Тукі, допоможи! Ай!
Тукі! Джордж такий радий тебе бачити. Тукі-тукі! Тукі-тукі! Тукі! Тукі-тукі. Тукі, ти герой Джорджа. Тукі-тукі. Потрійне ура, Тукі! Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура! Добрий день, я лікар Таоел Скотт. Ви могли бачити мене у серіалі «Джордж із джунглів», де я граю лікаря Таоела Скотта. Укуси кліщів – це не жарти. Скажімо, білячий кліщ не менш небезпечний, ніж орлиний кліщ, але волохатіший. Пробачте. Тому носіть одяг із довгими рукавами та бризкайтеся інсектицидом, щоб врятуватися від таких комах, як лосячий кліщ, слонячий кліщ, дикобразячий кліщ, моржевий кліщ, гадючий кліщ. Стій, стій! Фільм перекладено та озвучено студією «Стармайстер» на замовлення телекомпанії «ТЕТ».